Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в супермаркет-симулятор. І що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні будемо, по-перше, замовимо всілякі товари, я думаю. А потім, як завжди, як і кожного дня, ми будемо... Ми будемо доставляти людям радість через те, що ми будемо давати їм ті продукти, які їм потрібні. Як і кожного дня, так і кожного дня. Ми починаємо з того, що ми замовили необхідні продукти, розставили їх на полички і чекаємо на нових покупців. Хліб. Я думаю, може тут щось нове, але потім. Напевно, все. Можемо починати. Як краля йде зранку. Чого? Ти тільки з нічного клубу вийшла? Поспішаєш додому? Візьми молока або води. Це тобі, думаю... Пригодиться, коли ти прокинешся. Так. Що в нас є? Що в нас... Я би ще, може, продуктів купив ліцензію. Required section 2 in level 6. У нас 5 левел. У нас не вистачає... А, стоп, ліцензії. Нам просто треба 6 левел. 400 баксів стоїть ліцензія, коштує. До речі, по цінах, що там по цінах? Блін. Іду, обслуговувати вас. Без здачі, як гарно. Доброго ранку. Що у вас сьогодні? Все добре? Боже, ви тут із ФБР чи що? Ще й такими великими купюрами. Давайте подивимось на маркеті. В нас вирос знову таки хліб і хрустики. Хрустики по чому зараз? Ну, хрустики. Нормально, хліб нормально. Нормально. Добре. Ніби все окей. 27,50. З вас тримайте. Тобто не з вас, а вам решта. Я роздивляюся, чи все окей з цінами, щоб безкоштовно не продавати людям. Ого, одразу 3 покупці, жіночки. Так, звичайно, $21 з вас, гарного дня. Ой, і все картою. Що таке, поганий день? 3,50. Чогось весна сьогодні. Треба сюди з посмішку приходити. Я до вас завжди гарно відношусь. Кращий супермаркет у нас в селі... На нашому селі просто. Так. У нас завжди є товар. Завжди мають бути товари в повній кількості. Молоко, ніхто не бере молоко. Чого ніхто не бере молоко? Так, я вже тут. Я до ваших послуг. 10,25. Що в мене тут? Чого в мене хліб на вулиці? Чи, типу, хтось з них це робить, чи я не розумію? Бо це вже не перший раз, коли в мене коробочки кудись діваються. 3,75. Так, борошно, звичайно. $4. Кавоман. Гарного дня. Знову з філармонії. Стоп, а куди? А. Тримай. У
Мені подобається, що в них пакетики беруться просто не звідки. Вони їх типу з дому ще чи що носять. Ну, це, до речі, дуже правильно. По-перше, пакетики не поліетиленові, а ці паперові. А по-друге, не треба кожен раз брати новий пакет. От, люди такі. Грамотні. Люди пікуються про довкілля. Так, звичайно. 3,50. Я вже непогано тут орієнтуюсь. Вже такий хоп-хоп, порошна нема. І зараз сусу треш теж закінчиться. Без дачі, так, тримайте. Без дачі, супер, борошно, срочно. Так, вже біжу. Зараз тримай. Стій трошки постій, да, я тут. Так, вже йду до тебе. $1, тримай. От що, що в мене тут робить? От вони, от, як? Ця ж коробочка тільки тут стояла. Угу. Ще треба світло включити. Вже 6 вечора, ох. Так, і в нас кокфе закінчується. У нас є кокфе? У нас є ще кокфе. Жіночка, доброго вечора. Зараз я до вас підійду. Масло щось погано купляють. От сьогодні жодних клієнтів. Дякую, що ви прийшли. Зробили мій день. Борошно є, хліб є. Чого його беруть з верхніх полок, не розумію. З верхніх полиць. Блін, закінчилось. Сир закінчився. Вода ще є, молоко є. Іду. Готівкою, звичайно, $1.50 ваша решта тримаєте. Та. Працювати касиром – це дуже складно. Дуже складно взагалі працювати усіма одразу. І кладовщиком, і замовником, і касиром. А тут представте, як у реальному житті. Коли усім, усі касири тут, я не знаю, по мільйон клієнтів на день. А все, до 9 вечора вже, ви все підходите. Ну добре, мені... Завжди в радість вас обслугувати, щоб ви забрали в мене трошки. Так, хліб ми поки не... Я хочу, щоб тут полиця особа звільнилася. Так. Сусу. Водичка. Водичка є. Молоко. Закінчилось? Угу. Борошно. О, борошно розкупили прям в кінці дня. А ще одна є коробка? Да, є ще одна коробка. Борошна, ще одна коробка сусу. Нам треба... $800! Ого! Срочно. Купляємо ліцензію. Так, нам треба ось ці, борошно не треба, хліб не треба, чоко треба. Що у нас ще? Чай, кава. Кава, чай. Навіть кави можна дві, молоко у нас ще є.
Яйця, я думаю, можна купити. Одненькі. І сиру, два сиру. І давайте peanut butter. Це окей. І ми в мінус 64 долари вийшли. Так, у нас сьогодні олія подешевіла. Подешевшала. 4,50. Ну, давайте 4,50. 2,75. І що ще там? Олія подешевшала. Ой, паста подешевшала, олія... А, олія не подешевшала. Яйця подорожчала. Так, і давайте... Полиця. Добре, напевно, можна навіть... А, у мене нема грошей. А як так? Блін. Оце гадство. Ну, нічого. Потім замовлю посеред дня. Так. Сусу. Ой, тут прийшло... посилочки для наших улюблених покупців. Добре, олію можна повернути, як вона була. Кава, звичайно, кава. Ну, от, краще було б не по дві коробки замовляти всього, а по одній, але щоб було різноманіття. Що у нас ще є? Так, кава. Кава — це добре, кава сюди. Чай. Мені так подобається анімація, як воно розставляється на полиці. Це прям, ну, 10 з 10. Так. Сюди олійка, олійка. А, це я, напевно, їх збиваю. Цікаво. Так, ніби все, можемо відчинятись. Добре. Гаразд. А, пінет точно. 5,40, поставимо 6. Такий в нас магазинчик, трохи... Трохи ми людей дуримо. Ну, але трошки. Мені ж треба вам більше продуктів постачати. Це все економіка, я тут ні до чого. Я піднімаю ціни, так, але то все для вас. То все для того, щоб у вас був більше асортимент продуктів і все. Просто турбуюсь. Все. Доброго дня, батько трьох дітей. Я бачу, ви сьогодні сумні, знову на роботу, я знаю. Хтось працює в офісі, хтось працює також в офісі, хтось працює в інших місцях, а я працюю от супермаркет АТБ. Кращі ціни, краще обслуговування, все для вас. Так, звичайно, давай. 34,70. А, стоп. 65, 25. Тримайте. Немає борошна? А, це нового борошна, напевно, немає. Тримайте. Хліб також закінчується. Я тут, я до ваших послуг, як завжди. Так.
Стоп, що? А. 36, давай, тримайте. Не зміг знайти спагетті. Рераз... О. А я вже можу? Єсть. Так, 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 зараз, зараз все буде, зараз все буде. Олійка, тримайте олійку. $6. Зараз підійду, мені тут трохи треба. Не бери! Тут собака. Все, йду. О, вже черга покупців. Картою, добре, 36-25, зараз гарного дня. Щось там вона не знайшла, не переживайте, прийдіть ввечері, все буде. Те щось не знайшов. $4. Так, без решти, дякую. От жіночка. Тут. Вирішила мене тут надурити. Що спагетті вона там не знайшла. А не треба було брати, коли там ціни не було. Якщо б почекала, було б тобі і спагетті, і все на світі. Так, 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 срочно йдемо. Рис, $7. Що у нас ще? Спагетті. Тримайте спагетті. На верхній поличці буде. $7. Тут навіть можна. Ну гаразд. Хліб. Тримайте завжди. Завжди, будь ласка. Так, що? А що це таке? Не знаю. Теж... А, це борошно. Інше. $7. Так. Ага, олія. Ну, олія окей, напевно. Я тут. Завжди до ваших послуг. Кофе дорогий для неї, та? Ну, добре. Кофе дорогий. Ну, та. Кофе реально дорогий. Так, я вже тут. 50 центів ваші. Гарного дня. Ого, кофе одразу. Все змали. Давай. $75 ваша решта. Де в нас кофе? Іду. 350. Блін, де? Де кофе? $63. Чай, а де? О. Зараз підійду до вас, тільки в мус... сміття викину. Стривай. Ого, ти тут набрав. Молодець який. Просто касирам зазвичай настільки пофігу на те, що там скільки люди беруть, що їм треба. І я тут такий, боже, ти взяв дві води, два чаю, два кофе. Нащо тобі стільки багато? Не знаю. На случай ядерної війни закупляється. На випадок. Що тобі треба? 2,75. Мені вже... Складно цей думати. Дві олійки. Без дачі. Вау, дякую.
Блін, я не знаю, чи я такі ціни, ну, типу, ціни вище, ніж у інших магазинах. Але чому ми не виходимо в нормальний плюс? Що там для неї експенсів? Чай? Ну, щось там було експенсів. Зараз подивимось. У нас же все закінчується, розумієте? А люди. Ніхто не купляє сусу. Чого вам так не подобається сусу? Так, сусу на місце. Так, яйця. Сир. Сир, сусу і ще борошно залишилось. Ну це, ну я, блін. От я можу тільки продукти тут купити і все, я не можу навіть. Не можу розширити навіть свій магазин через те, що. Так, іди сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти йди сюди. Давайте ближче один до одного. Людям, звичайно, не сподобається, що у нас тут така перестановка, але вибачайте, ми працюємо на ваш користувацький досвід. Отут, до речі, теж ще один можна цей стілаж зробити. Так, що мені треба купити? Що вони не знайшли? Соль є, але я взагалі думав, що це енергетик якийсь. Окей, соль є, рис є. Спагетті закінчуються. Масло є. Мука є. Так. Чай. Чай ще протримається, кофе не буде. Молоко. Молоко є, але його немає. Немає на складі. Де молоко? А от молоко. Далі, яйця. Яйця ростуть в тіні, але яйця ще є. Сир. Сир треба. Вода. Вода є. Сахар є. Паста. Паста є, але треба взяти. Олійка. Олійка це теж товари першої необхідності. Хліба немає. Хрустики є. І мука. Мука є, але. А, мука ще тут є, і сир тут є. Гаразд, сир можу викинути. Навіть не знаю. Ну, добре. 200 баксів, і тут у нас можемо полицю ще одну купити, або можемо ще один холодильник купити. Ну, гаразд, то поки ми справляємось. 5 продуктів не знайшли.
три продукти дорогі. А, до речі, треба подивитись ціни на продукти. О, ми в плюс вийшли, нарешті. Яйця подешевшали. 3,75 най буде. Молоко можна навіть 2,75 поставити. Вода. Давайте 2,85. Ага. Так. Тут окей. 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 Треба замовлення зробити. Паста. Ой, паста. А, ну, паста, так. Що у нас тут? Кофе. Масло. Масло є. Масло навіть тут ще є. І хліб. Ніби все, окей. Відкриваємось. Фух. Так, я хочу такий холодильник. Величенький. Або... що у нас тут? Ліцензія. Нам... Ага. Сок. Содова. Содова. Сок, сок. Молока. Содова. Сок. Сік. Можна ось тут, напевно, другий холодильник поставити і сюди соки вивантажити. Що, до речі, по боргах у нас... Ну, ще 11 днів нам треба виплачувати цей борг. Окей. Ту-ту-ту-ту-ду. Угу. 40-50, тримайте. Ого, ви набрали сер. Знову, як... Ну, всі готуються до війни. Таке враження. Закупляються там товарами, які не портяться швидко. Роблять собі склади, запаси. Ну, в принципі, як я в магазині. Але я роблю запаси, щоб завжди були продукти. Щоб не замовляти так... внезапно. А вони роблять запаси, щоб прожити, коли в магазинах все зметуть з полиць. Я вже відчуваю себе, не знаю, як... досвідчений продавець, який раніше просто люди приходили, я всім гарного, добрий день, гарного дня. Тепер просто мовчки всіх обслуговую. Ви два брати, близнюці, я не пам'ятаю, як будуть, близнюки. Прийшли тут два дідуся в одних смокінгах, по однаковому виглядають. Ні, ви це бачили? Так, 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 звичайно, 55-75 зараз. А скільки нам потрібно на касира? Ого. Так, касир, касир, касир. 200 треба замовлень і 10-й рівень. Угу. Так, так.
Я не відволікаюсь, я тут з вами. Ого, який у вас красивий костюм. Немає олії, блін. Олія, олія, олія. Чого ще немає? Там сіль закінчується, мука. Сіль. Борошно, точніше. Так. І. Та що ж таке? Ти мені даси сьогодні замовити чи ні? І що там? Що це закінчилось? Спагетті. Спагетті і борошно. Спагетті, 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 спагетті. Зараз підійду до вас, не переживайте. Зараз, не переживайте, зараз підійду. Не хвилюйтеся, точніше, не хвилюйтеся, я вже тут. Як завжди, до ваших послуг. Ніхто не купляє сусу. Чому ніхто не купляє сусу? І борошно інше закінчується. Блін, а борошна й немає. Ого, ви набрали. На всю сім'ю. 2,80. Тримайте. Фуф. Ага, закінчилось ще... Блін. Так. Чоко-чоко і... Зараз підійду. Ага! Я вже в дверях запутався. Борошно і чоко-чоко. Хрустики. Тримайте. Від компанії Ракун? Серйозно? Ого, в мене тут покупців. Немає серіал. Блін, це не воно. А, я його звідси тепер не заберу. Зараз тривай. Боже, людей все більше і більше. Так. Дерис. Закінчилось цей. Боже, вже стільки багато всіляких найменувань, що я вже не встигаю. Іду до вас. Треба вже касир. Це 9 вечора, ще день закінчено. У мене ніби відкрита була десь коробка цих, ні? Ні? Добре.
ты иди сюда. А что это такое? А, peanut butter. Ага. Арахисовое масло. Так, не вистачає рис. Рис, чай, кофе. Рис, чай, кофе. Рис, чай, кофе. Паста? Ні, па... А, ні, паста немає, все нормально. Так, яйця. Вода і сир. Яйця, вода, сир. Яйця, вода, сир. Яйця. Вода, а все, макс. Максимум. Добре, завтра замовимо є. Вода, сир, вода, сир. Ми ще й на $300 в плюсі. Вода, сир, яйця. Це, а це що? Борошно? Яйця. Окей. Чай. Оце реально вже скоро потрібен буде склад. Кавуся для твоєї пусі. Все. Ні. Не все. Ще кава. Рис. Яйця. І-і-і. І чай. Все, приходьте до нас всі. А, до речі, можна ж замовити... Блін, не можна. $375 треба на холодильник. Ще може там... А, стоп. Я ще не все купив. А мені здавалось, чи яйця я вже замовляв. Сми... Чому? А. Все це не все. Нормально, я вже думав, що я два рази одне і те саме замовлення зробив. Вода. Зараз підійду. Не треба тут нервуватись. Все буде добре. 4,55. Що там по цінам у нас на маркеті? Борошно виросло в тіні і чай. Борошно. Нормально, чай. Я вже тут. Ох, $44. Угу. $7. Поки що все йде нормально. Приберіть хтось той, блін. Купіть ту самотнє борошно. Мені, до речі, цікаво, що у нас... Що я забув купити? Десь щось я забув купити.
Ось на тій поличці там раніше було оце, а там внизу я не пам'ятаю, чи було там щось, чи ні. Дві сусу тримайте. Так, кофе. Що там ще? Борошно. Точніше, не борошно, паста. Ага, це не те. Це хліб. $6. Дякую, без здачі. Зараз. $38. Залишилося купити ліцензію на продукти. А сир дорогий? Я так не думаю. Дорогий для неї. Для тебе він дорогий. Для стандартних людей він недорогий. Там націнка мінімальна. 50 центів аж решта. Щось там накупляє. О, ви одна пара? Носите однакові джинси, однакову... однакового кольору верхню частину одягу, бо в неї блузка, а в нього... Так, ви не одна пара. Вона надто красива для тебе. 9.40. У неї, ну, коротше, у нього футболка, а в неї, як, не знаю, що це. Чого? Молока не вистачає, добре, зараз. $48. Молока не вистачає, я йду. Постривай. Дай я знайду молоко. Десь було молоко. Що це таке? Це сир. Сиру там теж немає. Жіночка все забрала. Стривайте зараз. Молоко, блін, в мене ж було молоко. Де молоко? Я ж замовляв молоко. Чи ні? Добре. Тривайте, я молоко замовлю і йду до вас, біжу до вас. Молоко. О, це я розумію покупки. На $50. Ви, мем, у нас ніби здійснили найбільшу покупку. Ніби найбільший чек. $6.50 тримає. Рис. Все? Ну, майже 9 вже. Піду поки цей занесу молоко. І можна яйця там додати. Пуста коробка. Блін, масло закінчує. Де масло? Масло. У мене було одне масло. Ніби масло я більше не замовляв. Та-та.
9 вечора. Ми зачинені. Нарешті в мене сусу закінчується, бо воно тут валялося дуже довго. Що це таке? А. Несквік з півом. А, бачу. Так, від компанії Raccoon. Прикольно. Мені, до речі, тут усе, що є, ось дизайн продуктів, він такий, типу, унікальний. Тут же ж немає жодного... жодного найменування, яке є в реальному житті. Ти ж коли ж створюєш гру, ти маєш продукти зробити такі, щоб тобі потім за авторські права не прилетіло. То це прям вау, що люди розробляли дизайн кожного продукту. О, у нас коробочок вже набагато менше. Подивимось, хто з вас перший зникне. Що це? А, яйця. Яйця. Я хочу ще купити одну. Ні, дві лампочки. Так, і, напевно. Левел 10 треба, щоб одного касира не найняти. У нас 8 левел, боже. Та боже, я тільки спла... А, це з цього... А, ще ці треба до борги. О, боже. А, скільки всього треба платити? Жесть. Фух. Ми в мінус вийшли. Жесть. Вода подешевшала. Та ви знущаєтесь. Нормально. Можна сюди її, до речі, виставити. Чого в нас немає? У нас немає масла. Не того масла. Іншого масла. Того масла в нас ще є. Але не буде. Сусу в нас немає. А рис, до речі, є. Рис є, кава, чай є. А, до речі, в нас хлібу
Ніби немає, так? Так, в нас хліб закінчився. Хліб. Сусу. Скільки там? Сім? Давайте ще. Ще чогось наберемо. Соль. Сіль. Соль, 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 соль. Сіль, сіль. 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 Так, солі в нас немає. Peanut butter. Прям цей англічанин. Я просто не можу його чомусь звати арахісове масло. Спагетті. Спагетті, спагетті. Є. Коробки прям вивалюються на проїжджу частину. Це не добре. О, тут об'їжджають. Це добре. То хоч на наші продукти ніхто не роздавить. Ще сусу. Більше сусу. Хліб, масло. Таке масло. Спагетті. О! Світильнички, ура! Так, я бачу по часу, у нас вже часу обмаль. Треба закруглятися. Тому, я думаю, зараз ми розставимо оці всі штучки. І на цьому ми завершимо цю серію. Все. Тому ось такий у нас магазин. Так він преображається. Сподіваюся, вам сподобалось. І серія, і магазин. Було дуже, дуже накладно то все робити. Ну, я не знаю, як в реальному житті люди все встигають. Там треба замовити, треба сюди то все розставити, потім біжиш за касу. Ну, коротше, це прям повага до людей, які займаються оцим всім продуктовим бізнесом, бо це дуже складно. А, що ж, на цій ноті, я думаю, можемо завершити. Дякую за те, що дивилися. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. З вами був я, Даня. І все. На цьому. Па-па.